у спаленій сонцем пустині, де навіть гарячі сліди, утомленій, спраглій людині, подайте хоч краплю води. Уста запеклися у спразі, і блиску в очах не знайти, а голос неначе зламався, подайте, подайте води. В холодних дощах непогоди, похмурені осені мрак, від хади до хати заходить, по хліба шматочок забрак. Подайте голодному хліба, в очах сумовита печаль, невже отак сліпо гинуть, подайте шматочок хоча б. Без хліба й води помирає людина у муках тяжких, для тіла підтримки немає, о, страшний то уділ такий. Ми, діти великого Бога, і смерть не страшить, не страшить нас земна. Ми біймося тільки одного, душа, щоб не гинула в нас. І як у далекій пустині людина вмирає в пісках, не дайте душі свої гинуть в палючих і страшних пісках. Щоб так, як без хліба сьогодні, душа не вмирала твоя, годуй свою душу сьогодні, чи, може, не знаєш ти як? Душі теж потрібна підтримка, інакше наступить біда. Душі, щоб жила необхідно, молитва для хліб і вода. Молитва – це хліба шматочок, це крапля у спраглі уста, це спалах зорі о півночі. Молитва – це хліб і вода. Молися, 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 і буде душа розквітати. Молитвою жити навчися, молитва – це хліб і вода. Згадай, як молилися люди, що Богу служили життя. Чи можна про все це забути, що Біблія згадує нам? Чи можна забути про силу, що людям молитва дала? Коли мене палку просили, молитва на подвиг вела. Молитва давала відвагу, молитва очила, як жить. У бій, чи на труд, чи на працю, з молитвою йшли в кожну мить. Я згадую давні події, я бачу далекі ті дні, і царські палати яснії, у хмарах вечірні вогні. Я чув, як у темряві ночі молитви лунають слова. За все тобі дякую, Отче, й те шепіт з глибокого рва. Там леви голодні і люті на жертву чекають свою. Як можеш, людино, там бути? Я чую молитву твою. Це був Даниїл, всі ми знаємо, приречені смерті тяжкі. Бог руку дає, смерть тікає у грізності злобі свої. Молитву велику і щиру складав Даниїл в грізний час. Молитва дала йому віру, сам Бог від загибелі спас. Ми знаємо, молилися люди, вмирали, боролись, жили. У бій, чи на труд, чи на працю, з молитвою завжди йшли. А я пам'ятаю, молився в саду Гециманському він. Син Божий, де сам залишився, покинутий тільки один. Молитва до неба неслася, до Бога, щоб він допоміг. І там, як на хрест підіймався, молився за грішних усіх. Та це не остатня молитва, тоді прозвучала з хреста. Я чую й Анну, й Марію, і молиться чую Стефан. Я бачу хмари каміння, летять, летять і летять, бажають всім людям прощать. Хоч тяжко вдаряло каміння і дико кричало навкруг, молився Стефан, і моління полегшило втомлений дух. І всі, хто у Бога вірить, моліться, моліться завжди, як мужі молилися вірні, як люди молились святі. У спаленій сонцем пустині молитва хай буде в устах, молитва не дасть тобі згинуть. Молитва – це хліб і вода. Амінь.